Всім доброго дня, люди. От кошечку покормив, бідне, таке частеньке, не відходить від мене, вже хрюкає. От що люди вони їсти хочуть. Бідне поїло і вже сиджу, а воно муркає коло мене. До рук так не йде. Вчора ліверку дав, хотів, погладив пару разів і воно тікає. Ну я її привчу. І це такі частенькі мили. Косюнець, глазки закриває. Ой, спадки хоче. З'їло цілу пачечку віскаса. Люди, допоможіть, будь ласка. Я продиктую картку. От вкладаються спадки. 51, 68, 74, 56, 48, 82, 73, 81. Карта є ще в шапці профілю. Бідне поїло і вже як дитина спати хоче, але частеньке таке. Кусь, спить. Спить маленький.